Другу добу поспіль Львівський окружний адміністративний суд розглядає справу про скасування результатів виборів до Львівської міської ради за поданням одного із кандидатів від політичної сили «Наш край». Кандидат у міські депутати від партії «Наш край» Євгеній Лозинський вимагає визнати дії міської ТВК протиправними і провести звірку голосів. Є протокол первинний, як ми з'ясували, є уточненим. Не заглядаючи, чому є різниця в даних встановлені ці результати виборів, я вважаю неправильним, оскільки ці дані недостовірні. Уточнені протоколи здійснені таким чином, ми вважаємо протиправними і такими, що не відображають результат. І ми звернулися для того, щоб забезпечити свої права на достовірний результат встановлений 19-го виборчого кодексу України. Політичні сили, які подолали 5-відсотковий бар'єр і таки потрапили у міську раду, вважають такий позов спробою сфальшувати вибори через суд. Тож нині «Європейська солідарність», «Варта», «Голос» та «Свобода» навіть скликали спільну прес-конференцію. Кажуть, юридичних підстав втручатися зараз у волевиявлення львів'ян немає. Ми дуже поважаємо закон, поважаємо суддів, але я переконаний, що ті, хто захочуть сфальшувати волевиявлення львів'ян, вони понесуть кримінальну відповідальність згідно чинного законодавства. Керівник міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Любомир Мельничук вважає, що спробу сфальсифікувати вибори можна пов'язати із рейтингом «Слуг народу», які набрали близько 3% підтримки і не потрапили до міськради. Нікому навіть в голову не прийшло, що може відбутися отака банальна, тупа, цинічна спроба фальсифікації. Зробити з 3%, там 5,5, чи я не знаю, скільки вони там собі планують зробити. Позов змістовно, скажімо так, дуже дивний і з підстав насамперед, що позивач просить повторно встановити результати виборів до Львівської міської ради. При тому 6 протоколів різних районних територіальних виборчих комісій – Франківської, Личаківської, Галицької, тобто всіх районів міста Львова – він не оскаржує. Щодо позиції представників партії «Слуга народу», ми звернулися за коментарем до очільника обласної організації партії Максима Козицького. Утім, поки відповіді так і не отримали. Нагадаю, до Львівської міської ради за результатами виборів потрапили 5 партій – це «Європейська солідарність», «Самопоміч», «Голос», «Варта» та «Свобода». Олег Янко та Вадим Пшесмецький, «Правда наживо», телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.